Дніпровський метрополітен – найкоротший в Україні. Одна лінія, 6 станцій та майже 8 кілометрів підземних тунелів. У день ними прямують майже порожні вагони. Та 25 років тому тут і яблуку було ніде впасти. Вагон був дуже загружений, дуже тяжело було вести перший поїзд. Стільки людей, як у день відкриття, в нашій підземці більше ніколи не бачив, згадує Олександр Шевченко. Він першим із машиністів повіз містян з Покровської, тоді ще Комунарівської, до вокзальної. 29 грудня 95-го року пам'ятає, ніби це було вчора. Пуст проходив десь в обід, але ми прийшли зарані, 7 годин утра, підготовлені, виглажені, вичищені. Всі вагони були новенькі, красиві, пасажири заходили, смотрели, удивлялись, як це красиво, як це устроєно. Всі інтересувалися, як по рельсам ток біжить. Перш ніж поїхали містяни, нову підземну колію випробувала спеціальна делегація. На відкриття метрополітену запросили президента Леоніда Кучму перерізати червону стрічку. Дорогі дніпропетровці, шановні гості, я хочу, по-перше, знак великої поваги і пошани до вас зняти свій капелюх перед вами. Біля входу в метро зібралися сотні містян із прапорами і транспарантами. Нові станції відкривали з піснями та танцями, бо будували їх 14 років. В февралі 81-го року був заложений перший тюбінг на будущій станції Заводської. У проєктах тих років бачимо три лінії метрополітену, а на деяких схемах ще й четверту. Та вони так і залишилися, тільки на папері. Труднощі почалися на самому початку будівництва, розповідає перший начальник Дніпровського метрополітену. Сроки спочатку були определені на 92-й рік, потім країна СССР розпалась, і, звісно, прикритились фінансування, возникло дуже багато проблем. Про недобудовану підземку згадали вже в 94-му. І вирішили, перші 6 станцій закінчать за рік. Відлік днів вели на спеціальній табличці, яку і зараз зберігають у музеї метрополітену. Ось ці цифри мінялися. За 5 днів до пуска я встановив, цифри не перестав міняти. Бо стало зрозуміло, точно встигають. А після відкриття перших станцій замахнулися ще на 3 – до історичного музею. Та кінцево метрополітену і досі тут, на вокзальній. Більше 20 років будівництво нових станцій то розгоралося, то згасало. Політики все обіцяли, кошти виділяли епізодично. Реальна перспектива – поїхати далі – з'явилася лише в 2016-му. На початку того року в мерії заговорили про те, аби просто затопити недобудовані станції. Дніпрянам ідея до душі не припала, тож вирішили довести до ладу. Європейські банки дали кредит – 300 мільйонів євро. За будівництво взялася турецька компанія «Лімак». Із нею підписали контракт на 1000 сторінок. А влітку 17-го року під проспектом Яворницького пролунали вибухи. Перші за 22 роки. З Богом! Все, поздравляю. Щоправда, вибухи ці були пробними. А далі немов дежавю. Підрядник почав відставати від строків. Стало зрозуміло, в обіцяному 21-му році нові станції не відкриють. Чому? Міська влада пояснює, чекали на дозвіл головного обласного управління Держпраці. Якщо б не півторалітня задержка на розрішення на взриви, я думаю, ми пройшли б на сьогоднішній день вже порядка там 80% від всієї запланованої проходки. Без цього дозволу могли лише просвердлювати граніт за допомогою спецтехніки. А їй піддаються не всі породи. Зелене світло на вибухи отримали тільки минулого літа. Наскільки з того часу просунулися, нам показує заступник міського голови Михайло Лисенко. Ми зараз запустимося на нульову відмітку і зможемо побачити, які об'єми роботи були виконані. Це стовбур номер 1, що на вулиці Столярова. Тут, на глибині 42 метри, буде розташовуватися станція театральна. Наступна після вокзальної. Сюди у нас йде 2 тунелі в сторону центру,
и два тоннеля идет в сторону вокзала. Причем по правому тоннелю мы уже соединились с тем тоннелем, который был еще построен в советские времена. То есть образно отсюда здесь уже можно выйти на станцию метро «Вокзальная». За рік проклали більш ніж кілометр тунелів. Щомісяця просуваються на 250 метрів. Та темпи нарощують і вже до грудня планують проходити по 400. Образно 2 метри тунеля взорвали, встановили временну крепь, набрис бетону, пішли далі. Тут на театральній станції прокладають не лише тунелі до потяга. Вже почали рити і вгору, до поверхні землі, туди, де в майбутньому буде вестибюль. Один із входів до театральної розташують тут, біля колишнього кінотеатру «Родина». Його дизайн уже розробили британські архітектори. Матиме він такий вигляд. Схожими будуть центральна та музейна станції. Футуристично облаштують і підземну частину метро. Та коли містяни побачать нові станції не на макетах, а в реальності? У мерії відкриття планують у грудні 2024-го. Тож чекаємо, а дехто навіть мріє про цей момент. Як Олександр Шевченко, який в 95-му повіз перших пасажирів Дніпровського метрополітену. Може бути, все-таки буду я першим машиністом, який проведе поїзд на нові станції. Влада Івашура, Євген Шпак, Владислав Смичков та Євген Лопатніченко. Деталі.